Аграрій Руслан Нерода обробляє 1100 гектарів землі. Вирощує зернові, олійні та нішеві культури. Говорить, цього року його загальний врожай складає 40% від запланованого. Звичайно, що найбільше сподівання були на соняшник, бо, як зазвичай, то зернові ми збираємо, ми закриваємо всі свої дірки, там, в кого є борги, і сподіваємося, що на соняшник ми заробимо. І вже плануємо наступний рік. А цього року, так як із соняшнику ми не дібрали, то взагалі не те, що заробітку не вийшло, а взагалі ми не дібрали того, що не зібрали того, що втратили. Не вийшли в нуль і сілися вже на кредитні чи там на зайомні гроші. Фермер показує зібране зерно на складах та говорить, що через посуху та зміну клімату почав вирощувати незвичні для нашого регіону рослини. На які раніше ми не звертали багато уваги, але з минулого року чи з цього року, ми пробували, з цього року ми вже збільшили площі під ці культури і намагаємося розвивати вирощування, вивчати технологію, розвивати вирощування цих культур. Це і просо, це і горох, це і льон маслічний, тобто такі культури, які не потребують багато вологи і вже займають своє місце у нас в сівозміні. Поля фермера вже на 70% засіяні озимими зерновими культурами. Соняшник у 2021 році чоловік сіяти не планує. Сіяти соняшник вже ми бачимо, вже не треба було сіяти його цього року. І наступного, звичайно, що ми не бачимо, звідки взятися той волозі, щоб отримати сходи і врожай. Плануємо навесні посіяти льон, ярий горох і, мабуть, що проса. За словами Руслана Нероди, по стану посіяних озимих культур можна робити прогнози, що недобір врожаю в 2021 році буде меншим на 20-30%. Чоловік показує поле пшениці, яка зійшла в серпні. Бачите, в якому стані, яка має бути пшениця, яка входить в зиму. Вона розкущена, і бачите, скільки стеблів з однієї насінини. Тобто тут є 3, 4, 5, 6, десь біля 10 буде стеблів продуктивних, які дадуть нам врожай. От в такому стані було б ідеально, щоб входила пшениця в зиму. Але, звичайно, зелена, гарна, щоб не було оцих постраждавших від засухи листків від посухи. Оце таку ми очікуємо пшеницю кожного року, і вже третій рік поспіль нам цього не вдається. Поряд поле пшениці, яке засіяли у вересні. Сходи були в жовтні. І ось бачите, з однієї насінини у нас тільки 2 є таких потужних стебля. І тільки виходять ще 2. Тобто там було десь біля 10, а тут всього 4. За підсумками 2020 року валовий збір зернових в області склав 2 мільйони 395 тисяч тонн при середній врожайності 27,3 центнера з гектара. Валовий збір менший на 740 тисяч тонн, ніж минулого року. Пшениці отримано 1 мільйон 179 тисяч тонн при середній врожайності 27,5 тисяч тонн, що на 400 тисяч тонн менше, ніж минулого року. Соняшника зібрано 693,9 тисяч тонн при середній врожайності 13,7 центнерів з гектару, що на 370 тисяч тонн менше, ніж минулого року. Ріпаку отримано 131 тисячу тонн при середній врожайності 17 центнерів з гектару. Це на 66,6 тисяч тонн менше, ніж минулого року. Причинами зменшення валового збору є несприятливі погодні умови цього року, а саме посуха, відсутність продуктивної вологи в ґрунті і заморозки в період формування врожаю 2020 року. Краща ситуація в 2020 році з врожайністю овочів. Отримано 558 тисяч тонн при середній врожайності 301 тисяча тонн, що на 80 тисяч тонн більше, ніж минулого року. Картоплі отримано 206 тисяч тонн при середній врожайності 105,5 центнерів з гектару, що на 29,8 тисяч тонн більше, ніж минулого року. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.